Не ходити у відпустку, аби не залишитися без роботи. Це єдина думка, на яку наштовхує ситуація, що склалася довкола Ольги Білащини, тепер вже колишньої очільниці відділу кадрів Мукачівської ЦРЛ, яка нині у суді намагається відстоювати свої права. Які накази регламентують, що які питання, я хотіла знати ці всі, мати документи. І тому я пишу заяву, щоб вони мені дали документи, тому що в основному порядку вони мені не давали нічого. Аби було більш зрозуміло, дозволимо собі невеликий екскурс в історію. У листопаді 2015 року пані Ольга через сімейні обставини була змушена піти у довготривалу відпустку. Потребував догляду рідний онук. Зберігаючи за собою робоче місце, керівниця мала повернутися до Мукачівської ЦРЛ у грудні 16-го. Однак через не завжди зрозумілі звичайним мукачівцям дії міських чиновників, відділ кадрів, де працювала Ольга Білащинець, як і бухгалтерію медустанови, підпорядкували Мукачівському міськвиконкому. Як наслідок, пані Ольгу звільнили. І, як переконана позивачка, зробили це незаконно. У період відпустки по догляду за внуком мене було звільнено по статті 40. Це пункт 1, стаття реорганізації, ліквідація структурного підрозділу. Ну, в процесі розгляду цієї статті повинні дотримуватися певні якісь критерії, певна процедура, де нашою лікарню не було дотримано цих всіх процедур і є порушення. І тому я звернулася до суду відстояти свою правоту. По-перше, головного кадровика ЦРЛ не повідомили заздалегідь про припинення її обов'язків. Закон вимагає від роботодавця зробити це за 2 місяці до звільнення. По-друге, на засідання профкому, яке збиралося з приводу розірвання трудових відносин із пані Ольгою, її просто не запросили. 14.01.16 року адміністрація відповідача звернулася з поданням до голови профспілки Мукачівський ЦРЛ про надання згоди на скорочення чисельності та штату працівників. По цьому питанню відбулося засідання профкому, протокол номер 2 від 22.01.16 року, аркуш сторінки 56. На даному засіданні працівники, які торкалися подальше звільнення, взагалі присутні не були. По-третє, позивачці вчасно не запропонували зайняти іншу посаду. Зрештою, відповідна пропозиція їй надійшла, однак радше образлива, аніж приваблива. Начальнику відділу кадрів запропонували залишитися працювати завгоспрацівником, простіше кажучи, прибиральницею. Я не знаю, що за цим стоїть, я не знаю, чому саме ці посади були мені запропоновані. Конфліктних ситуацій у мене ніколи не виникало, пропрацювавши 15 років у лікарні і маючи нагороди, була нагороджена, ні однієї догани я не мала. І чому, яка мета, хто за цією метою стоїть, чому саме мені прийшли і сказали, що я повинна була звільнитися. Да? Це був мій робочий день, почався з того, що до мене підійшов один із заступників і мені запропонував. Вам звільнитися. Чия це була ініціатива? Як це все? Хто над цим спрацював? Я не знаю. Звісно, представники відповідача, а саме Мукачівської ЦРЛ та виконкому, стверджують зворотнє. Передусім намагаються переконати служителя Феміди в особі головуючого судді Юрія Куцкіра в тому, що всі листи із попередженням та повідомленням про засідання профкому надсилали. Ну там можна щось розібрати, але нічого не відбувається. Папірець, який начебто мав підтвердити цей факт, виявився сумнівної якості. У деяких присутніх виникла підозра, чи не намагаються сторона відповідача фальсифікувати документи. Загалом судове засідання протривало майже 3 години і завершилося винесенням ухвали, заслухати яку бажання представники ЦРЛ чомусь не виявили. Суд ухвалив провадження у справі за позовною заявою Білащинець Ольги Ярославівни до Мукачівської міської ради, виконкому Мукачівської міської ради та Мукачівської ЦРЛ, проблеми на роботі, стягнення за оплати за часом щодо прогулу зупинити до надання згоди або відмови надання згоди протокол органу Мукачівської ЦРЛ на звільнення Білащинець Ольги Ярославівни. Кажучи простими словами, нічого ще не вирішено, та й взагалі все тільки починається. Далі на пані Ольгу чекає ще не одне судове засідання, на яких, без сумніву, представники нашого телеканалу ще побувають.